Вони знайшли його на передньому краї фронту на Херсонщині. На початку літа молодий пес прибився до українських військових у селі, яке залишили місцеві жителі. Вівчарці бійці дали ім'я Чек, і той одразу став не просто їхнім улюбленцем, а й справжнім побратимом. Сторожував на позиціях. Він постійно знаходився на порозі біля нашого, ну, умовно скажемо, помешкання. Коли хлопці чергували, він постійно також чергував з ними. Тобто ми були впевнені, що якщо десь він почує якийсь звук, почує якісь кроки і тому подібне, він одразу дасть знати машину. Але у жовтні під час ворожого обстрілу Чек отримав чи то кульове, чи то осколкове поранення. Вівчарку потрібно було негайно рятувати. Військові доставили пса спочатку в Миколаїв, потім в Одесу. Він був у вкрай важкому стані, вже відмовлявся їсти та пити, та дуже багато втратив крові. Чек приїхав з високою температурою, в нього була активна кровотеча з рани та були ознаки інфекційного процесу запалення у рані. Ну, так як в нас є запас крові у клініці, у банку, ми влили в нього все, що в нас було, це близько літра крові цільної. Рентген показав, у Чека вщент роздроблена плечова кістка. Хірурги провели операцію та встановили на лапу фіксуючу конструкцію, але пес і далі потребував у крові. Тож лікарі через соцмережі звернулися до одеситів, закликали привезти своїх собак як донорів. Реакція була миттєвою. Для нас було несподіванкою, як люди відгукнулися, дуже багато людей і по сей день телефонують нам, що вони готові здати кров для Чека, і не тільки для Чека, а і бути повноцінними донорами, що є дуже важливо наразі, так як дуже багато тварин привозять з фронту, яким потрібна кров. Для Чека здали кров 20 собак. Один з них – бернський зененхунд на ім'я Карапуз. Його власниця розповідає, той вже не перший раз стає донором для інших чотирилапих. Вони відчувають, що десь біля них, чи десь у сусідній кімнаті якась хвора собака, яка потребує допомоги. Ага. Тому ми дуже сподіваємося, що Чеку це допоможе, і він одужає, і коли він вже буде спроможний, ми, мабуть, навіть познайомимося з ним. Наразі лікарі стабілізували стан Чека, в нього відновився апетит, пес навіть намагається вставати. Але лапа все ж таки під загрозою. Зазвичай у таких випадках роблять ампутацію, але одеські хірурги вирішили поборотися. Другий етап операції – це саме вже складання уламків, фіксація їх на пластини або спиці. Це буде вже за тиждень по плану. Людей він дуже любить, він контактний, увагу. Любить. Ну, ви бачите, як він їсть обережно з рук. Далі Чеку знадобиться тривала реабілітація, тож військові не зможуть забрати його до себе. Тому бійці сподіваються, що вівчарку прихистить у себе якась добра родина. Додаткову інформацію можна знайти у одеських зоозахисників з організації Animal SOS, які поки взяли шефство над Чеком. Знаєте, ми на позиціях. Коли заходили на певні позиції, це були позиції інколи, які залишали росіяни. На цих позиціях ми знаходили хаос, який вони після себе лишали. І там був такий напис «Своїх не бросай». Насправді це не відповідає тому, що дійсно вони роблять, вони своїх бросають. А от ми своїх не бросаємо. Ми своїх не залишаємо абсолютно нікого. Цим ми відрізняємося від росіян. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.